Сьогодні у Рівненському районі оголошено День жалоби. Тіло бійця АТО Андрія Мельника несуть центральною вулицею Олександрії від церкви до кладовища. Віддати останню шану чоловіку прийшло ледь не все село. Люди кажуть, Андрій був веселим та роботящим, за що його любили та поважали. Він багато клопотів завдавав своїй матері, але він дуже її любив. Він ставав кожного разу на коліна, казав, мамо, пробачу, більш не буду. Доля склалася так, що була у нього ж сім'я, але, на жаль, не збереглася. Але дочка його, Аринка, дуже-дуже його любила, і він її любив. Він просто молився на неї. У селі його звали Тадіком, на війні американцем. Служив Андрій Мельник у 13-му Чернігівському батальйоні територіальної оборони. Кермував танком, який ласкаво називав «малесеньким». Останню звістку від чоловіка рідні отримали наприкінці січня. Відтоді вони взялися його розшукувати. Завдяки тесту ДНК з'ясувалося, що Андрія поховали на кладовищі у Дніпропетровську. Загинув він у бою ще 29 січня. У той чорний день екіпаж отримав наказ прикривати наших військових під Вуглегірськом, що на Донеччині. Це була стратегічна точка на трасі з Артемівська на Дебальцеве. Їхній танк тримався до останнього. Разом з Андрієм в танку перебували ще двоє бійців, які завдяки йому лишилися живими. Бій був нерівний, але в той час Андрій прийняв правильне рішення як мужчина, чоловік, як воїн. Він не хотів бути героєм, він просто сумлінно виконав свій обов'язок. Присяга військова. Тепер рідним обіцяють зробити подання на посмертну нагороду. А ще в честь Андрія Мельника мають назвати вулицю, де він мешкав. До слова, в Олександрії вже є вулиця Мельника. Її назвали в честь загиблого хресного Андрія, котрий служив в Афганістані. Тепер похресником героєм односельці пишатимуться так само. Перед Україною він герой. Герой, можливо, без земної нагороди чи посвідчення. Але герой від свого подвигу. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».